Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий працює прес-центр». З вами у студії я, Анна Кравчук. Вступна кампанія 2021 – пільги та соціальні гарантії для ВПО і абітурієнтів з тимчасово окупованих територій. Сьогодні про все це будемо говорити разом з нашими спікерами. Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого» юристка громадської організації «Правозахисна група Січ» Віталія Серебрянська та програмна директора «Правозахисної групи Січ» Наталія Кожина. Вітаю вас у нашому прес-центрі. Отже, як мені відомо, з 29 квітня цього року затверджений новий порядок прийому абітурієнтів з тимчасово окупованих територій до закладів вищої або фахової передвищої освіти. Що це за порядок і що він дозволяє? Так, це дійсно були внесені певні зміни безпосередньо до цього порядку, і це наказ Міністерства освіти та науки України номер 271, який саме і визначає правила проведення вступної кампанії саме для мешканців тимчасово окупованих територій, тобто це Донбас та Крим, окремі регіони Донбасу та Криму. І мешканці на лінії міст на лінії розмежування та особи без громадянства, іноземці, які на законних підставах проживають в Україні. І зазвичай це вже досить давно програма ця існує, з 2016 року, коли вперше до закладів вищої та професійної освіти були надані можливості вступу саме мешканців непідконтрольних територій України. І, звичайно, були створені спеціальні освітні центри «Донбас Україна» і «Крим Україна». Саме в цих центрах надається і консультативна допомога, і взагалі допомога по оформленню всіх необхідних документів, проходження державної атестації та підсумкової атестації з української мови та історії України. Зрозуміло, що документи про освіту, які видані на непідконтрольній території, Україна не визнає. Тож саме після проходження такої державної атестації абітурієнти можуть отримати документи державного зразка і вже потім переходити до саме вступної кампанії, подавати документи на зарахування на державні місця або за рахунок фізичних чи юридичних осіб, тобто на платній основі, саме до закладів вищої освіти, а також коледжів. Раніше у нас були обмежений перелік вищих закладів освіти, тепер він розширений і, звичайно, абітурієнти отримують більше можливостей для отримання вищої та професійної освіти. Цей порядок визначає не лише умови проведення державної атестації та вступу до закладів освіти, але і можливості отримувати стипендію, можливості проживати безоплатно в гуртожитку для тих, хто зарахований на державну основу, да, і проходження річних підготовчих курсів для подальшого вступу. І вступ відбувається саме за другою квотою, якщо це саме місця державного замовлення. Дякую за відповідь. Пані Віталія, розкажіть, які взагалі права нині є в абітурієнтів і студентів ВПО? Нині студенти, внутрішньопереміщені особи, так як і інші студенти України, мають право вступати як на бюджетну, так і на контрактну форму навчання. Однак, все ж таки, існують певні пільги. І, зокрема, це право отримати безкоштовне місце, якщо студент вступив на контрактну форму навчання. Справа в тому, що законом і наказом Міністерства освіти і науки номер 1274 передбачено, що якщо студент ВПО вступив на контрактну форму навчання, йому можна замовити додаткове бюджетне місце. Для цього необхідно звернутися до адміністрації вишу, до якого зараховано студента, із письмовою заявою і документами, паспортом, ідентифікаційним кодом, а також документами, які подавалися при вступі, це або ЗНО результати, або результати атестації. От, крім того, якщо студент навчається за контрактною формою навчання, він має право отримати довгостроковий кредит на навчання. Для цього також необхідно звертатися в індивідуальному порядку до адміністрації вишу.
Також студенти ВПО мають право безкоштовно проживати в гуртожитку в учнівському, а в студентському або безкоштовно проживати, або проживати із певною пільгою, знижкою на оплату за проживання. Також, якщо ви студент ВПО, ви маєте право отримувати безкоштовно підручники, користуватися інтернетом і навчальними матеріалами, які є наявні в університеті, в якому ви навчаєтесь, або в технікумі, коледжі і так далі. Також студенти ВПО мають право на отримання соціальної стипендії або академічної стипендії. Академічна стипендія призначається відповідно до рейтингів, а соціальна стипендія призначається незалежно від рейтингу. Для цього необхідно звернутися до адміністрації вишу знову ж таки із заявою про призначення соціальної стипендії. Варто зазначити, що студенти ВПО мають право отримувати лише одну стипендію або академічну, або соціальну. Якщо призначена вже академічна стипендія, то на соціальну право ви втрачаєте. Така ж історія із соціальною стипендією. Якщо її призначено, то академічну вже студент не має права отримувати. Ну от, якось так. Дякую вам за відповідь. Дійсно, якщо так подивитися, то перелік прав доволі великий. І все ж таки, можливо, ви можете зауважити, з якими проблемами стикаються студенти, абітурієнти при вступі до українських вишів і про які нюанси варто знати? Ну, серед проблем це те, що студентам не надається право на безкоштовне проживання у гуртожитку. Коли студенти звертаються, нам відомі такі випадки, що університет просто відмовляє, бо студенти звертаються в усному порядку, а не письмово зазвичай, і їм кажуть, що от ви отримуєте адресну допомогу, і тому право на проживання безкоштовне в гуртожитку втрачаєте. Хоча це не так, це неправда. Якщо студент отримує адресну допомогу, то і право на проживання в гуртожитку він також має безкоштовне. Також є така проблема, що відмовляють у замовленні додаткового бюджетного місця, тому що студенти знову ж таки звертаються усно за ним, або вимагають додаткові документи, такі як, наприклад, підтвердження додаткових якихось успіхів у навчанні, публікацій наукових і так далі. Вони не є необхідними при замовленні додаткового бюджетного місця для студентів внутрішньопереміщених осіб. Дякую за відповідь. Пані Наталія, ви зазначили, що зараз такий розширений перелік вузів, де готові, скажімо так, прийняти дітей. Чи був якийсь, можливо, аналіз або на власному досвіді ви аналізували, які виші, в яких українських містах, ну, умовно кажучи, готові от прийняти студентів так найбільш бажано, якщо можна так сказати? Ну, скажімо так, з непідконтрольних територій Донецької, Луганської областей свого часу навчальні заклади були переміщені на підконтрольну територію. І, звичайно, перші студенти, перші абітурієнти, які виявляли бажання отримати освіту саме в Україні, вони подавали документи саме до цих вишів або коледжів. Сьогодні цей перелік розширено, це вже всі вищі навчальні заклади, підпорядковані Міністерству освіти і науки України. Здається, 5 чи 3 – це ті, що підпорядковані Міністерству культури і ще Міністерству внутрішніх справ. Бо зазвичай для найбільш популярні професії зараз, спеціальності – це ж таки вивчення права, медицина. І раніше таких можливостей було досить такі обмежені. Сьогодні вони розширені. Більш того, абітурієнти з непідконтрольних територій, з Донбасу та Криму, вони можуть подавати через оці освітні центри Донбас, Крим чи Донбас, Україна. Ой, вибачте, Крим, Україна і Донбас, Україна. Вони можуть подавати документи на вступ до 5 закладів освіти. Тобто це вже є такі можливість. Або вони все одно ж вступна кампанія для них, як і для інших абітурієнтів по конкурсу. Це рейтинговий відбір. Тому, звичайно, ті виші, де квота більш така вагома, вони мають більше перспектив на вступ до них. Тому от діти отримали можливість ще й обирати декілька вузів, декілька спеціальностей для того, щоб отримувати тут освіту.
Наскільки у Дніпрі, скажімо так, розвинута ця система, наскільки у нас безпроблемно діти вступають до дніпровських саме вузів? Ну, саме цього року і подивимося, бо раніше у нас вступ був лише до університету, юридичного університету, який розташований в Кривому Розі, це Донецький юридичний університет, який туди було переміщено. І минулого року до нас неодноразово зверталися і мешканці Криму, і Донбасу, і вони цікавились, чи можуть вони на таких же самих підставах пільгових отримати медичну освіту, вступити до нашої медичної академії. Тоді такої можливості не було, вона була на загальних умовах. Так, а сьогодні є можливість саме от таким чином через освітні центри за таким от порядком. Бо потрібно якось мати на руках документ про середню повну або неповну середню освіту українського зразка. А це лише освітні центри Крим Україна, Донбас Україна, які вповноважені на те, щоб і провести річний підсумок, і державну атестацію, і надати такі документи, якщо дійсно іспити складені успішно. Пані Віталія, як мені відомо, окрім того, що ви сьогодні писали як юристка, ви ще й у свій час отримали ось такий досвід такого вступу, особисто, якщо оглядаючись ось на власний життєвий шлях, наскільки це було легко або важко? Ну, мені було легко, мабуть, тому що я мала знання якісь, і ну, вони мені допомагали, просували там по життю, так, і отримати стипендію, і вступити, але... Ну, я багато спілкуюся зі студентами, і, зокрема, в нашому університеті, в університеті митної справи та фінансів, дуже мало студентів, внутрішньопереміщених осіб, користуються своїми правами у повному обсязі, тому що дуже мало знають про них, і не завжди виші йдуть, скажімо так, на... там, просвітлення, правове навчання студентів в цьому напрямку і не повідомляють під час вступу, що студент має такі та такі права. І значно б полегшило життя для студентів те, що університети би повідомляли про такі права, а не тільки правозахисники, юристи, журналісти, тому що ну, студент перше місце, куди він потрапляє з окупованої території чи з лінії розмежування, це виш все ж таки. От, тому, щоб не стикатися з такими проблемами студентам, варто було б звернути вишам увагу на те, що необхідно пояснювати права студентів. То на що для самостійного ознайомлення це все залишати? Скажіть, а чи відрізняється вступ для дітей з Луганської та Донецької областей від вступу дітей з Криму? Ні, вони, якщо ви маєте на увазі підконтрольну Донецьку та Луганську області, то це зазвичай такі, ну, такі ж самі правила, як і для абітурієнтів з Дніпропетровської області чи Харківської. А якщо це саме стосується окупованих територій, Донбас і Криму, то це дійсно екзамен з української мови, історії України, це підсумки річні за отримані знання, да, і державна атестація. Тобто це те, що, знаєте, у нас останні роки досить часто казали, що приїдуть ці діти з ОРДЛО, окремих регіонів Донецької, Луганської областей України, да, і займуть місця наших дітей-патріотів. Але це не так, це зовсім інший конкурс, це знову ж таки рейтингове оцінювання, це підтвердження своїх знань. І це, ну, як на мою думку, мотивація вчитися в Україні, бо оці упередження, які в суспільстві ми зустрічаємо, звичайно, діти про них теж знають. І якщо вони готові йти всупереч у такому, навіть тоді, іноді не сприйняттю, да, то я вважаю, що це мотивація, це готовність вчитися на Україні. А право на освіту гарантовано Конституцією для всіх громадян України. Дякую за відповідь. Таке уточнювальне запитання. Якщо особа отримувала паспорт на окупованих територіях, то якісь зміни будуть? Що, щось треба знати про це? Ні, необхідно мати просто ще український паспорт. Ну, в Україні визнається тільки одне громадянство. Українець має мати одне громадянство. І враховуючи те, що ми не визнаємо те, що окуповані території є якоюсь окремою державою,
це частина України, і тому студенти, які приїжджають, абітурієнти, які приїжджають, вони мають мати або паспорт, або свідоцтво про народження українське. Що ж, дякую вам за відповіді. Пропоную підсумувати нашу прес-конференцію. Сьогодні, як ви зазначили, не завжди вузи йдуть на ось цей шлях просвітлення. Сьогодні ми взяли на себе цю місію і ще раз звертаємося до абітурієнтів, які будуть вступати до вишів України. Що ви їм рекомендуєте, на що звернути увагу, про що їм треба знати? Будь ласка. Ну, перш за все, дійсно вивчити свої права, а визначитися, до якого вишу ви будете поступати, подавати документи, визначитися з тими пріоритетами, як ви перед цим знаєте, і відстоювати свої права, а для цього потрібно, перш за все, бути обізнаними. І, до речі, на багатьох сайтах та майже на всіх сайтах вищих навчальних закладів розміщена необхідна інформація з усіма посиланнями, то я вважаю, що потрібно не пошкодувати часу, а просто сісти і все це добре вивчити, проаналізувати і прийняти необхідне рішення. А потім лише в письмовій формі, а не лише «я сказав, мені відповіли», спілкуватися і вчитися бути дорослим. Дякую, пані Віталія. Можливо, є що додати? Ну, я можу додати тільки те, що якщо вже ви зайшли в глухий кут, то ми раді вам допомогти як юристи, правозахисники. Дякую вам за відповіді, дякую за нашу прес-конференцію. Сьогодні говорили про вступну кампанію 2021, пільги та соціальні гарантії для ВПО, абітурієнтів із тимчасово окупованих територій. Відповідали на всі наші запитання сьогодні юристка громадської організації «Правозахисна група Січ» Віталія Серебрянська та програмна директорка громадської організації «Правозахисна група Січ» Наталія Кожина. Ще раз вдячні вам за наше спілкування. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!